Вітаю глядачів телеканалу ТВ. Сьогодні в програмі «По суті» голова Сумської районної державної адміністрації Геннадій Дорошенко. Геннадій Володимирович, я вас вітаю. Отже, з 16-го року ви очолюєте Сумський район, ви є головою районної державної адміністрації. 22 лютого ви прозвітували перед сесією Сумської районної ради про свою роботу у 2018 році, але можна сказати, на вашу думку, от, яку оцінку ви даєте своїй роботі на посаді керівника району, ну, принаймні, от 16 по 18 рік. Якщо взяти Сумський район в рейтингу загальному по області, то на якому місці Сумський? Справа в тому, що не прийнято, щоб сам собі давав оцінку. Це ви, журналісти, можете... Ну, внутрішнє якесь переконання ж є? Нам оцінку дає по рейтингах обласна державна адміністрація. Нам оцінку дає депутатський корпус і нам оцінку дає населення, громадяни нашого Сумського району. По показниках рейтингів ми вже навіть звиклись, я пам'ятаю, прийшов 14, 12, 8 досягнення, 6, радість, 4, всі вимагали премію. Зараз ми вже наскільки звикли, що фактично перше місце, що це... Ну, як стиль нашого життя. Угу. Ну, от дивіться, головні такі показники – це приріст податку на доходи фізичних осіб, це плата за землю і це обсяги власних надходжень, да, району, от, що район заробив. За цим показником ви дійсно обігнали навіть великі міста нашої області, але як вам це вдалося, тому що це, ну, головне, що була економічна база, от вона є, або за рахунок чого от ви в лідерах? Тут багато складових, і в тому числі і географічне розположення, адже це кадри, перш за все. Це дуже потужні кадри в Сумському районі. Це плодородні землі, це наші не лише аграрні виробники, а і промислові підприємства, яких небагато, але потужні і на такому світовому рівні. Я хотів би сказати, що в 16-му році, я пам'ятаю, в січні прийшов до посади, я вивчав весь же матеріал. Мене так дивувало тоді, чому при тому самому президенту, прем'єр-міністру, на всю райдержадміністрацію було два телефони, які працювали ні на бумагу, ні на бензин, ні на що. Сиділи, як я зустрів перший раз, сидять. Гарні такі, добрі, такі щирі. В основному одні дівчатка після пединституту, які не змогли ніде влаштуватися. І по всіх галузях, і напрямках більшість – це працівники, вихідці, випускники пединституту. У нас було тоді близько 100 мільйонів різних надходжень. В цьому році вже було 265, і 19-й рік ми плануємо 330-350. Так точно, як ми бюджет розвитку свій плануємо мінімум 50 мільйонів. Мінімум. Все це завдяки людям, все це завдяки... У нас район абсолютно деполітизований. У нас немає, щоб хтось бігав на сесіях там з прапорами, чи хтось одну партію ставив перед іншою. Ні. У нас злагоджено і працюємо як єдине ціле, що депутатський корпус районний, що райдержадміністрація. Незважаючи на політичні... Незважаючи. Дехто пробує, вже зупинився, щось розхитати, десь має там назвати диктатором чи ні. Я думаю, абсолютні дурниці. Я добра, весела людина, яка готова віддати і своє тим, хто працює, хто подобрий. А хто десь робить якісь помилки, і вони шкодять нашим людям, іміджу, ну, я маю характер і маю можливість з людиною переговорити, що так не можна. Але щоб у нас в районі чи репресії, чи щось нема, нічого. Давайте ж глянемо. Рекету в районі немає. Наїздів правоохоронних органів немає. У нас міліція займає одне з кращих місць по показниках. Прокуратура – так, по МЧС – так, аграрі – перші ж місця. По освіті є, що підтягувати, але ж ви бачите, і міністр освіти в нас була, і зараз плануються нові високі гості, знову будемо приймати в нашому районі. По спорту за минулий рік у нас це ціле чудо. Я і вчора був чемпіонат футзалу України
знову Сумський район, хлопці зайняли друге місце. У нас в цілому друге місце по Україні, по футболу. В області, ну ви все ж показували, люди бачили, вже нема місць, які б призи не зайняли. Чи це в місті Суми, кубок, чи це кубок ветеранів, чи це в першій лізі у нас по черзі, то Северинівка, то Токарі, візьмемо груп, третє місце зайняли в чемпіонаті області, кубок чемпіонату, і саме головне, виграв навіть кубок регіонів, що дасть змогу у збірній як України грати такого рівня, так і на європейському рівні. Злагодженість і розуміння, що ми єдине ціле. Ну, це дуже добре. А я дуже хочу запитати вашу цей напрям на підтримку армії і допомогу військовим частинам. Це вже багато років, це от, ну, скільки триває військовий конфлікт. Ви дуже приймаєтесь цим питанням, ви особисто допомагали і виїжджали, коли військові частини сюди передислокувались. Як район спрацював у цьому питанні у 2018 році? Здається, у вас перереєструються на ваш район військові частини. Так. Але цьому теж якась є причина, правда ж? Є причина. Розповідаю. Ми з дружиною жодного разу, коли до нас звертався хтось, чи з воїнів АТО з якоюсь проблемою, ну, мається на увазі, хтось з інвалідів, у когось якісь проблеми по дітях, по чомусь, жодного разу не відмовили надання матеріальної допомоги. Я, коли їздять воїни, не воїни, волонтери, я завжди виділяв свої кошти. Я жодного разу не називав ці суми. Тому що, коли даєш, ти даєш від душі, а не для того, щоб рекламувати. Коли ж вести мову за державні кошти, як я зву, нашого району, то мушу сказати, за ті три попередні роки у нас було близько 13 мільйонів гривень. Минулий рік 7 мільйонів 200 тисяч. Цей рік ми плануємо 13 мільйонів 700 тисяч надати. Всі частини, які до нас в район перереєструвалися, вони мінімум 50% отримують своїх коштів собі на розвиток. Ми цим дуже задоволені. Це конкретна реальна потреба. І скажу так, що по військомату, що по військовій частині, що по тому. Сьогодні вже ми просимо і говоримо, подивіться ваші кошти, куди ще дати. Адже це дуже добре, коли весь народ піднявся тоді і допомагав, хто як міг, хто носками, хто банками, хто салом, хто чим. І тоді Україна витрималась. Але ж держава значно в цьому крокує вперед. Тому вже банки, закрутки, вже таке не потребує. Потребує озброєння, потребує техніка, потребують цілі-цілі напрямки і для стрілкового озброєння, для снайперів і багато для радіоперемовень їхніх. Ну, не буду всього розповідати. І по укріпленню матеріально-технічної бази цих військових частин і військоматів. В цьому місяці ми вже виділили 1 795 000 також на потреби військомата, військової частини і всіх інших. І можна відразу, я ж розумію вас як журналіста, як ви здалеку закинули по реєстрації. Значить, що б я хотів заспокоїти? Наш батальйон 15, який у Стецківці, він раніше платив податки в місті Конотопу. Він знаходиться тут. Чому він повинен Конотоп платити? Ну, територіально це оправдано, да. Якщо він тут знаходиться, далі, то він не має тут складати. 116-та колонія, тюрма, як ми кажемо, слідчий ізолятор. Вони знаходяться на землях Косівщинської сільської ради. Чому вони повинні були кудись платити? І взамін не отримуючи нічого. Чому наш районний відділ поліції платив кошти також в місто Суми, нічого не отримав, а ми ж повністю їм допомагали. Ми тільки райвідділу поліції за ті два роки видали більше 2 500 000. Як керівництво України в Нацполіції говорить, що жоден район скільки для своєї поліції, для матеріально-технічної бази не виділяв.
І так точно ми підтримуємо і нашу прокуратуру. Ми не хочемо, щоб вони ходили з протягнутою рукою по агропідприємстві, були залежні. Так точно ми йдемо, розуміємо, що йде війна. Нам дуже важливо контрдиверсійна робота і все інше. І в цьому році теж ми забили 500 тисяч для Служби безпеки України і багато-багато чого іншого. Угу. Ну, а давайте ще з іншого боку зайдемо. Рішенням обласної ради частина комунальних підприємств, такі там, як театр, там музеї, перереєстровані по кількох районах, і в тому числі кілька підприємств перереєстровані і в Сумський район. І це, мабуть, предмет такий, може, навіть образа з боку міського голови Сум. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? Як я прокоментую? Я, наслухавшись, що 74 мільйони буде, я сподівався, що в Сумському районі буде хоч мільйонів 30. З нами, як з головами адміністрації, не погоджували. Нікого перереєструють ніде, ні що. І, звичайно, коли я побачив, який мізер достався Сумському району, я вчора подивився, ідучи на ефір, я відчував, що ви задасте. Там близько 7 мільйонів за рік нам все надійде. Я Володимир Миколаївич Токарю говорив, що слухай, скільки розмов для Сумського району – це така крапля. Можете їх забрати назад, і не треба нам оцих ніяких питань. Але ми поступили чесно. Я погодив з губернатором, щоб не було ніяких моментів. І ми зустрілись у вересні з Лисенком Олександром Миколаївичем, з його першим заступником Войтенком. Ми обговорили ці питання, але відверто я сподівався на значно більші кошти. І ми домовились, що все рівно уже місто і район зростаються. У нас є дуже-дуже багато спільних проблем. В тому числі місто Суми в напрямку Києва могло б розширюватись, але там не дозволяють каналізаційна система. Ми домовились 30 на 70. Ми з містом перекладемо ту ділянку каналізації. Але розмови вже йдуть багато років про цю ділянку. Так. І місто погодило, що це було б чесно в якійсь мірі. І нас не вистачало всього-навсього 10 кубів на годину по Косовщині, щоб зняти проблему по воді. Місто Суми з нас запросило 22 мільйони гривень, щоб приєднатися. Бо треба будувати новий водозабор Ліпіховський. Вони порахували 22 мільйони. Я сказав, з тих коштів, що поступлять, ми обов'язково максимально їх виділимо. Але коли поглянуть ці кошти, що буде 7 там, чи 8 мільйонів, 50% ми ж повернемо назад ці комунальні заклади, які ви сказали, що там ти за ті 4 мільйони купиш? Тому ми слово тримаємо, ми слово готові тримати. Єдине, ми знову ж просили, Олександр Миколаївич, подивіться, у вас Київ знімає майже 130 мільйонів надлишків. Ми, як гарні господарі, повинні були сісти, продумати, на ту суму навпаки привести, і я б 70 мільйонів просив би моїх депутатів, ми повернули місту Суми 75, а останні 70 ми б і Ліпіховське водохранилище, ми б і зробили б і каналізацію, у нас би хватило коштів і на це озеро в Косовщині, і на все-все. Але, на жаль, іноді крапляється коса політика. На камінь знайшла, да? Політика іноді нам заважає, тому що в нас кінця краю немає виборів. Геннадій Володимирович, про вибори поговоримо трошки пізніше. А давайте про децентралізацію. Сумський район був одним з перших, де почались такі активні процеси, і 6 потужних громад у вас є в районі, але все-таки є багато сіл і таких потужних, яких процес цей ну, ніяк не йде. Косівщина, Бітиця, Юнаківка, ну і ще там в села ви самі знаєте, де чомусь от, ну, не виходить, щось не виходить. От які є причини, як ви прокоментуєте? Прокоментую так. У кожного різна причина. Коли взяти цей кущ, сад, Сула, Низи і Голубівка Лебединського району, то що там вийшло? Ми настоюємо на тому, що приклад показав, коли громада 2-3 села і 9 хуторів, то там, крім того, що з держави надавали коштів, з держави, самого розвитку як такого громади особливого різкого немає. Іде одне споживання. Адже в 4 рази збільшилась кількість апаратів. Тобто вони проїдають свої гроші. Я розумію, це велика помилка.
І я вважаю, що держава все-таки повинна була сказати «стоп, не досхочу», а 10-15 тисяч. Тоді не лише Кабінет міністрів по-іншому відноситься, а міжнародні інвестори, різні гранти. І пішло, і пішло, і пішло. Це вже фактично, як цілий ряд невеличких районів Сумського. Ми тоді не мали досвіду, і для нас головне було, щоб все було демократично по побажанню. Зараз я б пішов на будь-які порушення, і вже б такого я б не дозволив. Тому в якійсь мірі ми й зупинили цей процес по саду, тому що сад і низи, і Терешків по доходах цих громад, ну, будемо відверті, бажано інше. Не витягуємо. І друге, а як же оті села інші? І Голубівка, і Сула, і Вільми. Тому допрацюємо, коли знайдемо спільну мову всі-всі-всі на добровольних засадах, ми проведемо там вибори, в тому числі і Косовщина. Другий аспект, де воно ділиться. Наприклад, я пам'ятаю колишнє Червоне, зараз Старе Село, як воно просило Суми. Скільки вони попоїздили в Суми, ми підтримували, бо це реальний процес. У них і каналізація до міста Суми, яку потім відключили, і землі близько 4 тисяч гектарів, по 10 соточок розібрали, і друге, третє, десяте. Але сумчани сказали, що уже ви нам не цікаві. Ну, ділить нічого. Це і жартома, і справді. Тому вони змушені були дати згоду, об'єднались зараз з Нижньою Сироваткою. Ідемо Косовщина. Живуть же оці царські села, люди, в яких десятки мільйонів гривень кожного будинок. Але скинуться на воду – ні. Якби або сільська рада, яка, до речі, дуже бідна, або район, або місто, хтось інший. І був період, коли б здавалось все добре. Місто Суми повинно б їм допомогти. Ну, хоч би підключити цю воду. З Тицьківка активістів було 940 чоловік, які підписались місто Суми і тільки місто Суми. Чернеччина. Теж бажання величезне було приєднатись. І коли був період, Олександр Миколаївич поїхав по цих селах, ви знаєте, я такий був задоволений, думаю, хоч тут поступлять чесно, бо село Червоне вижали, що могли, і кинули. Єдине, де я побачив дві помилки. Потім уже. Олександр Миколаївич, замість того, щоб співпрацювати з кимось із заступників, ну, наприклад, по ЖКХ, він запропонував, що всі питання вирішувати через Володимира Петровича Балицького, тобто голову районної партійної організації «Батьківщина». Угу. І тут люди побачили, що якась іде політизація. Після цього Володимир Петрович, до речі, дуже активна людина і великий патріот району. За це йому треба віддати должне. Що зробили люди? Вони були окрилені, що так і буде. Вони тиждень просиділи в райдержадміністрації, передивились за багато років, які проєкти були, що було проєкти. І по кожному селі були написані проблеми. Це і водопостачання, це і електроенергія, це і дороги, це ремонти дитячих садочків, це по школах, по лікарнях, багато чого. І всі понаписували листи. І всім їм 100% прийшла негативна відповідь. Стецьковка ж не повірили в все це, навіть сходили на сесію і сходили на виконком. Після того найбільші активісти сказали, хватить, щоб ми були 1600 якоюсь там вулицею. Нас на відстані, в місті Суми є свої проблеми, і, на жаль, депутатський корпус не дуже хотів би брати собі додаткові того 16 мільйонів, того 20, того 30 мільйонів проблем. Адже в місті Суми є ще свої проблеми. І коли ми з Олександром Миколаївичем вели про це мову, він мені прямо чесно сказав, допоможи мені, підбери слова, щоб я міг сказати своїм депутатам і переконати. Ну, мені поки теж важко вийшло, підобрати ці слова. Тому всі ці сільські ради проголосували, ніякого міста Суми, і всі позалишалися на своїх позиціях. А зараз, на жаль,
по деяких громадах вже б давно об'єднались. Втрачають кошти, втрачаються із-за п'ятої точки, бо деяким сільським головам не хочеться втратити свою посаду, і вони думають, що домовившись між собою, вони автоматично передадуть портфелі. Все це дурниця, вибирають люди. І тільки люди можуть все це сказати. Будучи не впевнені в собі, поки що процедура йде так. Ну і скажімо так, ми як адміністрація, ми б деякі прискорили, але на всіх рівнях ми чуємо курс і президента, і прем'єр-міністра, що тільки на добровільних засадах. Не чіпайте, хай люди вирішують самі. Бога раді, демократія понад усе. Ну, давайте от про вибори і про демократію. Сьогодні йде виборчий процес в країні. І ви, як голова району, безумовно, є людиною президента, бо вас призначав президент на цю посаду. І, власне, ви сьогодні бачите, наскільки складний цей процес, скільки вже у нас таких скандалів виникає. Це підкуп виборців, це от відміна цього закону про незаконне збагачення, це от скандал цей із корупцією в оборонпромі. От що, якщо поєднати оцю, ці дві речі, от корупція оця і виборчий процес, от що ви можете сказати? І, власне, із свого досвіду, бо ви працювали також свого часу в адміністрації президента. Мій досвід такий. Мені важко сказати за перші особи там. Ну, от у нас був конфлікт, коли затримали нібито двох людей. Але я пам'ятаю, ще не був главою адміністрації, і бізнес, до якого я належав раніше, це «Укрзалізниця», тут же ми ж ніде нічого. І я пам'ятаю, при Януковичу закінчувалося взятка 20% і 15% якимось смотрящим. То ми так раділи, коли всі помінялись, а коли звернулись на «Укрзалізницю», то виявилося, що ті, що прийшли на «Укрзалізницю» боротися з корупцією, почали з цього, що закінчив Янукович. Це мені мої підлеглі доповідали. Все інше, я думаю, є Служба безпеки, я НАБУ. І раніше, скільки ж преса не розповідала, раніше, скільки органів по боротьбі з корупцією, воно, може, й було. Може, так же, може, більше, може, менше. Але скільки не випляскувалося, як говориться, на поверхню. І друге що. Ну, будемо відверті. Оці квоти від партій, коли в усьому світі прем'єр-міністр бореться за імідж, і в Японії ось прем'єр-міністр служебною машиною доїхав до дачі і пішов у відставку, то в нас завдання по квотах, коли стають міністрами, на жаль, уже багато років, зовсім інші. Плюс на місцях, ну будемо чесні, партійні штаби, хто в них іде? Ну той, хто не має роботи, і той більшість, що не хоче працювати ніде. Але система політична так створена, що потім, коли йдуть вибори до різного рівня влади, керівники штабів займають або повністю прохідне місце, або мають можливість тоді заставити когось знятися, щоб вони пройшли. Після цього, маючи ж вплив на партії, на все, вони приходять до влади. Як результат, раніше був жорсткий підбір кадрів. Ти повинен пройти всі ці ступені. Коли ти лікар, то ти починаєш з участкового там чи якого. Коли ти вчитель, починаєш звідти. Коли ти інженер, то доки ти до начальника цеху доростеш, це дуже багато. Тобто процес був російською мовою созідання. Зараз до влади, на жаль, кадровий голод, тому що зі зміною одного президента знищуються всі вороги, другий змінюється, знищується. У нас стала катастрофа. У нас немає майже людей, які можуть щось созідати. У нас люди тільки, які потреблять. Красиво виступить, украсти в ближніх, в тому числі і в партії, і десь щось красиво відпіариться. І це трагедія.
Це вже не біда, це трагедія нашої держави. Геннадій Володимирович, я дякую вам за розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в програмі «По суті» ми говорили з головою Сумської районної державної адміністрації Геннадієм Дорошенком.